Леонід Данільчик. Хутір Мазури. Цикл оповідань. Оповідання втрачене та набуте. Славка вкотре луснула руками по стегнах та зітхнула. Знову повторила той самий аргумент. «Ганю, та чи ти чуєш мене? Дячук то поважний лікар. Кажу тобі, він обіцяв, якся вивчиш на медсестру, то возьме тебе до себе. Тож не раз нам помагав». Ганя сіпнула скуленими плечима. Оглянула теплиці та садки ботсаду, що розкинулись довкола центрального дворику, і пошкрябала давно не фарбовану облізлу лавку. Підсунулась ближче до матері та відповіла. «Мамо, я крові боюся. Яка то з мене медсестра?» Від думки про криваві рани, шприци та голки обличчя дівчини скривилось огидою та жахом. Слава опустила плечі. Суперечка матері та доньки тривалий час ходила колом. Жодна не поступалась, повторюючи одні і ті самі непереконливі вмовляння. Врешті вичерпались і замовкли. Слухали, як теплий вересневий вітерець шарудить та гасає у бешкетному танку із першими опалими листочками. «То таки підеш в кулінарне?» – скорилась Слава та пригорнула доньку до себе. Обличчя Гані проясніло усмішкою, радісно промуркотіла. «Так, заберу на тижні документи з інтернату і піду в училище». Повернулась до матері і стиснула в руках її долоню. «Мамо, та то добра справа. Там і гуртожиток дають, і прописку, а за 2 роки на роботу направлять, тож все як слід буде». «Йой, Ганю, то ти лиш думаєш, що то легка справа. Нагаруєшся ти на тих кухнях. Воно тобі треба?» З уст Слави ще лунали кволі протести, але обидві уже розуміли, що рішення прийняте. «То би була в білому халаті, при докторах». «Ну та мамо!» «Та добре, добре, нехай буде кулінарне». Слава вивільнила свої долоні, поклала їх на скроні доньки і, прихиливши голову, поцілувала Ганю у чоло. Барвисті сподівання на престижну роботу у ресторані нівелював сірий казенний бланк з керування. Радянські реалії радикально відрізнялись від мальовничих перспектив, що усміхались із розвішаних довкола пропагандистських плакатів. Ганя сумно озирнула на викладену мозаїкою струнку комсомолку, котра замашисто здіймала догори серп та впевнено і натхненно дивилась у майбутнє зі стіни автовокзалу. Зітхнула, обійняла матір та під її стримане йойкання затягла свій скромний життєвий набуток у помаранчевий автобус дальнього слідування. Хмарка чадного газу і гуркіт двигуна заполонили платформу. Слава стримано закашляла та витерла очі. Порив вітру прогнав чорні клуби диму. У засмальцьованому вікні заметушилась долонька Гані, і рейсовий викрадач юних сподівань рушив за маршрутом Львів-Могильов. «Я Юлька!» – радо привіталось руде веснянкувате дівча. Вхопила Ганину торбину та безапеляційно потягла у вагончик. «Будеш біля мене спати, а то ті старі калоші з мене уже всю кров випили», – продовжила щебетати нова знайома, незважаючи на косі погляди старих калош, що накладали харч у замискані миски монтажникам високовольтної лінії електропередач. Пересувний табір бригади розклався замкненим периметром вагонів поруч невеликого білоруського поселення Липинка. Всередині утвореного дворику мужики та парубки гучно чавкали казенним пайком, запиваючи його стаканами місцевого самогону. «Йдем, я тобі поселення покажу!»
наказала Юлька після того, як впевнено виділила Гані матрац та постіль. «Я оформитись маю. Там начальниця столової...» Ганя осіклась під насупленим поглядом. Збагнула, в чим річ, і повторила сказане кострубатою російською мовою. «Та я розумію твою мову», – відмахнулась веснянкувата і додала. «Я не про те. Куди ти дінешся з цього срача? Оформлять. Тамара Михайлівна нормальна баба. Жрачку мужикам вже роздали. Повернемось якраз на мийку каструль». Кухарки не опирались Юлиному свавіллю. Огрядна наглядачка харчового вагону байдуже махнула рукою, відпускаючи дівчат на короткий відгул. Скромні хати поселення тонули в садах та тяглись вздовж битого шляху. У кожному дворі містилась дерев'яна будова невідомого призначення. Ганя з подивом оглядала дивні споруди. Юля припинила свою беззупинну тріскотню та розсміялась. «Ти що, лазні не бачила?» Ганя усміхнулась і сіпнула плечима. Відповіла. «Чому не бачила? Бачила. Але у Львові. Великі такі, загального користування. А тут при кожній хаті. В нас по селах такого немає». Юлька відмахнулась. Дівчата завернули за ріг і праворуч від дороги розкинулись помпезні особняки. Мініатюрні палаци висували претензії на приналежність до різноманітних архітектурних стилів. Шпичасті дахи вкрашали ковані флюгери. Барвисті стіни прагнули перекричати одна одну своєю яскравістю. Ганя оторопіло сповільнила ходу, вражена таким контрастом по різні сторони дороги. Подруга вкотре розсміялась та пояснила. «Тож цигани! В них, якщо хата нижча за сусідську на півметра, то вже життя немає. Суцільна ганьба та приниження». «Цигани?» Ганя уважно пригледілась до приятельки, чи та раптом з неї не кіпкує. У світогляді львів'янки брудні привокзальні обірванці ніяк не могли пов'язатись із мальовничими садибами заможних господарів. Юлю неймовірно потішила роль всезнаючої наставниці, і вона натхненно прочитала детальну лекцію про побут осілих білоруських циган. «Але це все дурниці!» – продовжила уродженка Білорусі та взяла Ганю за руку. «Йдемо до Варвари. Вона мені обіцяла задарма поворожити на судженого. Я, Ганю, так заміж хочу, сил немає. Вже і негайно хочу». «Та ти ще така юна». «Ай-яй, на тих кухнях скоро зістаришся. Ти думаєш, ті здоровенні каструлі калоші тягають? Ага, ти будеш ригала, бо молода». Юля зупинилась і задумливо оглянула будинок. Похитала із сумнівом головою. Подивилась далі вздовж дороги та відшукала поглядом потрібний. Прискорила ходу, тягнучи за собою розсіяну Ганю. Продовжила. «І не пий з ними, бо скурвишся». «З ким?» – не зрозуміла Ганя. «Ні з ким, взагалі не пий, не то станеш, як ті». «Як хто?» Ганя знову не втямила, за кого йде мова. «Ще побачиш», – змістовно пояснила Юля та зупинилась перед кованою брамою. Замислилась про те, як повідомити про свій прихід, але гавкіт здоровенного волохатого пса позбавив її цієї турботи. Вичесаний, вимитий, пухнастий охоронець жодним чином не скидався на сільського волоцюгу. Ганя не переставала вражатись. Кімната ворожки потопила відвідувачок у потойбічній впівмряці серед амулетів, вервиць, чаш та іншого магічного приладдя. В скупих променях мляво танцювали містичні хороводи пилинок. Господарка таємниць розгорнула на столі пишно обрамлену книгу та почала щитувати дівочу долю. Юля із захопленням вторила мурмотінням барвисто одягнутої старої циганки.
викарбувала у пам'яті почуті пророцтва, щоб згодом припасовувати їх до будь-яких більш-менш схожих подій та тішитись самооманною. Ганя з великою недовірою вислухала плутані віщування щодо своєї долі. Проте наївна юність прагнула таємничої романтики, і певні слова все ж таки запали в душу дівчини. Зокрема, пафосна фінальна фраза «Ім'я твого судженого починатиметься на літеру «Л». Вивільнившись із гіпнотичних пут ворожки, дівчата мовчки крокували до своєї сірої буденності, усе ще під враженнями циганських чар. Юля потерла пальцями губи та розчаровано видала вердикт відвідинам. «Добре, що не на «А» починається». «Чому?» Ганя відверто здивувалась неочікуваному скептицизму приятельки. «Так тут одні Олесі та Олександре, а за ними Валєри і Лявони. Видай кому хочеш А, В чи Л, рахуй не промахнешся. Якщо не Олександр Валєрович, то Олексій Леонідович», розсміялась і весело додала. «Головне, що грошей не просила». Високовольтна лінія електропередач покинула терени Союзної Республіки Білорусь і поступово підкрадалась до Смоленська. Зникли заможні цигани та охайні білоруси. Цілком змінився довколишній уклад. Побут місцевих мешканців крок за кроком просочився у замкнений світ монтажників ЛЕПа. Примітка. ЛЕП. Лінії електропередач. Ганя байдикувала недільним ранком на ганку свого вагончика. Вчора робітники отримали свої дводенні пайки, і кухня мала законний відпочинок до понеділка. Із спального, але не заселеного вагончика вистрибнула двійка місцевих блудниць. Зирнули на Ганю, неприязно скривились і рушили геть у напрямку свого поселення, притискаючи до грудей набиті харчами торбинки. Слідом вивалився бригадир. Важке сонячне проміння обрушилось на його лису голову. Непевні коліна не витримали навантаження та підігнулись. Валера осів на сходинку, гучно видихнув алкогольним чадом та заходився розтирати синюшні мішки під очима. В центрі дворика мужики посміювались і жваво помішували дивне варево у випрошеному на кухні відрі. Субота традиційно поглинула видані напередодні пайки. Продукти розтанули у самогоні та інтимних ігрищах із тутешніми молодицями. Розпусна ніч промайнула, і натомість неї настала голодна, похмільна неділя. Валера зібрався з духом. Провів мутним поглядом колишніх коханок, що в оплату за свої послуги прихопили весь його провіант вихідного дня. Зло сплюнув та подався до самодіяльного кулінарного проекту. Пробурмотів плутану лайку замість вітання. Взяв черпак і з цікавістю вигріб вміст відра. Із нержавіючої чаші на бригадира сумно поглянули погано почищені, густо помережані хробачливими отворами гриби. Валера покліпав і лаконічно охарактеризував аматорів суповаріння. «Ідріть, вашу мать! Фу!» Кинув черпак та попрямував до Гані. «Золоце ти майо!» Почав свою халебну оду, проте одразу змінив керунок руху після миттєвої відповіді у формі гучного сигналу тривоги. «Тамара Михайлівна!» Загрозлива постать володарки кухонного царства означилась в проймі вагона. Валера зважив на свій потенціал. Потупцяв на місці і, зрозумівши, що на поточний момент не володіє достатніми шармом та харизмою, змирився з долею і мовчки посунув до своєї бригади їсти неапетитний суп. Поснідавши польовими здобутками, чоловіки розповзлись по закуткам. Льоня допоміг Валері вмоститись на затіненому ганку та підкрався до Гані.
Зустрів обережну усмішку і з притаманним нахабством мовчки кивнув, запрошуючи на прогулянку. Ганя для вигляду вередливо повагалась, але підвелась, і пара поволі рушила в бік поселення. Льоня лишався одним із небагатьох монтажників, що мав талант залишатись при грошах та не втрачати повагу у колективі, де навик пропивати усе до нижньої білизни усіляко вітався. Ця риса робила його доволі галантним кавалером із здатністю пригостити морозивом. Пара проминула вагончик тілесних утіх, і Ганя зирнула на Льоню. Спитала: «То вони, дівчата, приходять сюди за...» «Харчами!» Без тіні засудження доповнив парубок і пояснив: «Це тобі не Білорусь, тут Росія!» Ганя давно помітила спад добробуту із просуванням монтажної бригади на схід. Проте вважала це наслідком віддалення від обласних центрів, але зараз із наближенням до Смоленська відкривалась істинна причина занепаду. Поселення вразило понурим, навіть ворожим виглядом. Сільські хати стояли чорні, віддавна не бачивши білила. Вперше Ганя зустрілась із вербово-березово-осиковими садами, городами кропиви та бур'яну, дворами, де, якщо і були паркани, то вони лежали немов понівечена залізна колія із прогнилими рідкими шпалами. Траплялись і більш-менш охайні ізби з огорожею, гусами, ба навіть свинячим рохканням. В садку однієї з таких садиб неочікувано замість берізок означились грушки та яблуні. Крізь крони долинула притишена пісня, і Ганя, зловивши знайомі мотиви, сповільнила ходу та прислухалась. Льоня зупинився, усміхнувся одним кутиком губ та припалив папіроску. Пісню обірвав неспокійний лемент. В потоці гнівного вереску Ганя безпомилково впізнала рідну мову. Господиня нещадно розпікала свого чоловіка і, зважаючи на супутній шум, переходила до силових методів врегулювання конфлікту. Запищали свині, сполохались кури. Безталанний худорлявий господар не встиг врятуватись втечею і покутував, затиснений у кутку під сараєм, під шквалом ударів від дебелої дружини. Льоня хитро усміхнувся та пояснив, коли Ганя повернула до нього спантеличений погляд. «Хохлушку взяв за жінку. Хохлушки господарські баби. Бач, кацап лише не подумав, що вона і його в роботу впряже». Засміявся, але Ганя не підтримала, і Льоня, вгамувавшись, спитав: «А ти мене теж так гамселити будеш?» «Тебе?» Ганя вивільнила свою долоню і посторонилась. Обурено, але неквапно покрокувала шляхом. Льоня зробив ще одну затяжку, жбурнув недопалок в канаву, в 2 кроки наздогнав утікачку, рвучко розвернув, охопив долонями щоки та приклався до її уст гарячим поцілунком. Не опиралась. Губи врешті розімкнулись. Молоді люди потупились, помовчали, уникаючи поглядів, взялись за руки і, захоплені бентежними почуттями, пішли на пошуки магазину. Валера гупнув кулаком по стінці вагончика і радикально зазначив: «Нахрін леп! Бамбук! Я засію тут поле бамбука! Гена, ти знаєш, як скоро росте бамбук? Вот так!» І бригадир скинув догори руки. Різкий жест вивів непевне тіло із хиткої рівноваги, і чоловік завалився на спину. Геннадій обгриз кістку та жбурнув її під вагончик. Похилився над начальником. «А у вас у Вірменії росте бамбук?» – уточнив Валера. Гена згадав рідний Ширак, але у хмільній голові не відтворились жодні бамбукові плантації.
Проте виникла думка про те, що завтра понеділок, і бригадира потрібно терміново виводити із запою. Вірменин відколупав від пташиної тушки шматочок м'яса та спробував вмовити Валеру з'їсти. Отримав категоричну відмову і розпачливо закинув наїдки собі в рот. Бригадир вскочив на ноги, насупився, роззирнувся і непевною, але вкрай рішучою ходою подався за межі периметру. Гена зазирнув у відро. Там ще плавало 2 впольованих голуби. Подумав, що треба припильнувати провізію до повернення Льоні. Спільна схильність до пакосного гумору та шкодних витівок швидко здружила непосидючих парубків. Союз Гени та Льоні однаково часто як і втягував, так і виручав із неприємностей бешкетні голови. Гуркіт бульдозеру змусив Гену покинути пост. Побачене миттю випарувало усі алкогольні пари. Стало зрозуміло, де саме збирається започатковувати свої бамбукові плантації Валера. Важка техніка зробила кілька незграбних обертів і рушила на житловий периметр. Здійнявся лемент. Монтажники заметушились, але бригадир беззастережно розігнав бульдозером спонтанний протест та скерувався розчищати посівне поле від недоречного накопичення вагончиків. Закохана пара щойно повернулась до місця постою. Льоня ошелешено оглянув бурхливі процеси, тверезо оцінив ситуацію і затрусився стриманим сміхом. Але швидко збагнув катастрофічність дійства. Наказав оторопілій Гані не наближатись та рвонув до бульдозера. Валера на секунду заплутався у виборі важелів, і цієї скупої павзи вистачило, щоб Льоня встиг застрибнути на підніжку і пірнути у відкриту кабіну. 2 різких удари ліктем дезорієнтували бригадира, що дало коротку мить доступу до управління технікою. Машина розвернулась та благополучно минула перший вагон периметру. З протилежного боку в кабіну увірвався Гена. Занадилась боротьба. Бригадир ніяк не реагував на шквал ударів і вперто рухався до мети. Свідомість давно покинула його організм, і він діяв виключно згідно останньої директиви – закласти ділянку під бамбуковий засів. Льоня охопив Валеру в обійми. Спітнілі долоні щепились непевним замком. Стопи вперлись в сидіння, і парубок ривком випростав ноги. Пара снарядом вирвалась із кабіни, зробила примітивний пірует та глухо гепнулась на ґрунт. Бульдозер грізно гаркнув і, корячись владним рухам Гени, зупинився та замовк. Простір кристалізувався тишею. Ніхто не ворушився. Лише Гена вистрибнув із машини та схилився над щасливою парою. Валера тихенько хропів, уткнувши обличчя Льоні під пахву. А Льоня блаженно усміхався пустим поглядом у безхмарне небо. Льоня скосився на водія вантажівки. Чоловік зосереджено розглядав свої брудні нігті на такому ж засаленому кермі. Терпляче чекав із байдужим виглядом. Ганя піднялась навшпиньки і чмокнула гладенько виголену щоку парубка. Отримала у відповідь усмішку, підморгування та несподіваний міцний поцілунок в губи. Мотор заревів. Льоня вскочив у кабіну. З 3-ї спроби загримнув дверцята, і машина, що привозила монтажникам провіант, повезла юнака до найближчого районного центру, де він пересяде на перший ліпший автобус, щоб відвідати вотчину у свою нетривалу відпустку. Ганя понуро зашаркала підошвами по витоптаному ґрунту вздовж обшарпаних вагончиків. Відчула на собі важкий погляд та підвела очі. Тамара поманила її своїм коротким пухлим пальцем. Зайшли в резиденцію кухарок. Вагончик повнився жінками. Вони награно порались у своїх справах
та нишком зиркали на керівничку. Виснажені одноманітністю побуту, не спокушались сонячним вихідним днем, а тихо вовтузились в очікуванні розвитку складної розмови. «Яке таке підвищення, Тамаро Михайлівно?» Не усвідомлюючи підступності вироку, здивувалась Ганя. «Як мене могли назначити начальницею кухні?» Тамара вкотре спробувала вмістити свої помпезні сідниці на вузькому табуреті, але каскади жиру надалі вперто намагались поглинути ветху пародію на меблі. Почухала пальцями середнє підборіддя та втиснула Ганю своїм рівним, прокуреним голосом у стінку вагончика. «Звичайним способом. Із Пскова прийшов запит на головну кухарку. Я відрекомендувала тебе як найбільш здібну. Сьогодні водій привіз затвердження». Товстий палець Тамари ткнув у жовтуватий бланк із казенним штампом. «Пакуй манатки!» Плечі Гані мерзлякувато скулились. Дівчина оглянула вагончик. Дорослі, досвідчені кухарки по-дитячому ховали погляди. У спантеличеній голівці зажевріла підозра. Ганя вигукнула: «Я відмовляюсь! Я не готова!» Голос пропищав фальцетом, і юначка осіклась. Помовчала, знітилась під твердим поглядом Тамари і вже тихим, невпевненим шепотом додала: «Я не можу! Я...» «Ти ідіотка!» Коротко констатувала керівничка, чим викликала стримані смішки кухарок. Тамара змовкла, і у вагончику вмить запала глуха тиша. Відновивши контроль, начальниця продовжила: «Хочеш далі каструлі таскати? Не натягалась ще? Надриватись сподобалось? Сядеш там в бригаді і будеш в зошитах шкрябати. Ти, головне, зразу там всіх жорстко до нігтя». Тамара зробила паузу, хижо облизала масну губу і майже ласкаво додала: «Я ж твою молодість рятую, дурепа!» Ганя не знайшлась із відповіддю. Потупилась в брудну підлогу. Знову оглянула кухарок. Подумала, що жодна з цих жінок не хоче надриватись, тягаючи важкі каструлі, але усі вони одностайно уступили недолугому дівчиську такий шанс на визволення. Проте рішучості далі протестувати не стало, і Ганя понуро висковзнула із нестерпного вагона у сонячний день. Довго топтала битий шлях, плутаючись у власних почуттях. Дійшла до поселення. Не помітила, як минула перші хати, і несподівано для себе самої опинилась у знайомому подвір'ї. Розуміла, що йшла саме сюди за розрадою, але збентежена свідомість каламутила думки, і поява Юльки змусила Ганю здригнутись. «Ой, навідалась! Ай, молодець! Ти щось скоро скучила!» – защебетала подруга. «Мене переводять в нову бригаду, в Псковську область, то інший департамент». Юля насупилась в намаганні розібрати мляве мурмотіння. Покліпала, збагнула та вигукнула: «Ти попрощатись? Ай-яй! Заходи, заходи!» Втерла руки об несвіжий фартух. Здерла його та кинула на лавку під стіною. Скептично оглянула власне подвір'я. Виметене і прибране, але від того не менш убоге. Скривилась та наполегливо потягла гостю в сутулу хату. Юлька заходилась робити чай, не припиняючи густо сипати запитаннями без можливості давати на них відповіді. Щебет обірвали грузні кроки. Неголений чоловік із масляним поглядом коротко кивнув Гані. Потер свою щетину на підпухлому від похмілля обличчі та підступив до дружини. Вщепнув її за сідницю. Юлька пискнула, закусила нижню губу і незлобливо тричі вгатила засмальцьованим рушником по маківці жартівника. Мовчки добула зелену флягу, налила в гранчак самогону. Взялась за крайку хліба та кусень сиру,
але чоловік уже вижлуктав горілку, занюхав рукавом і лишень відмахнувся від їжі. «Та ти хоч їв сьогодні, Міша? Та закуси, нелюдь!» Заклики Юльки не знайшли відгуку. Постать зникла в дверній проймі. Через кілька секунд у кухню долинули удари сокири та тріск розколотих дров. «Для чого ти заміж вийшла? За нього?» Ганя роззирнулась по убогому побуту приятельки. «Ти десь бачила щось краще? Думаєш, мене партійний би взяв?» Гмикнула Юлька і без докору зауважила. «Що, твій Льонька інакший?» Ганя виклала лікті на встелений вицвілим целофаном стіл та сховала у долонях обличчя. Юлька всілась на табуретку поруч і з силою штовхнула подругу вбік. «Що сталося?» «Льонька поїхав у відпустку». «Ой-ой!» – розреготалась Юля. «Горе розлуки! Та повернеться! Трохи запухлий після запою, але відійде. Вернеться в норму». Ганя визирнула крізь пальці і мовила. «Мене вже не буде». «Ну то й що?» – не розуміла Юля. «Напиши йому, куди тебе скеровують». «Я не знаю», – схлипувала Ганя. «Не знаю». «Чого не знаєш?» «Нічого». Ганя опустила руки на коліна та понуро скулилась над столом. Юлька знову гупнула подругу по плечу і твердо промовила. «Що ти киснеш? Що ти не знаєш?» «Я не знаю, куди Льоні писати». «Як так?» «Він з дому в 16 втік, побив відчима і втік». Юлька аж зарохкала від несподіванки. Витиснула крізь стриманий сміх. «Побив відчима і втік? Ай, Льонька! Ну а мамку, що, не навідує?» «Вона його навідає. В Мінську зустрінуться». «Ага, ну добре. Напиши мені, куди тебе женуть. Льонька повернеться, витверезиться, і я йому перекажу». Ганя покосилась на подругу, котра відверто посміювалась над її переживаннями. Зітхнула і мовила. «Скерування дадуть в Упскові. Я не знаю, де я буду». Розмову перервало обурене шипіння на плиті. Юлька вскочила, схопила рушник і обережними прудкими рухами переклала каструльку з окропом на підвіконня. Перехопила зручніше та залила воду у горнятка. Тьмяну кухню огорнули тендітні аромати лісових трав. Довкілля наче посвітлішало. Юлька поклала чай на стіл. Всілась та уже серйозно сказала. «Не переймайся ти так. Ти просто розхвилювалась і думаєш не тим місцем, де в тебе голова». Згадала про цукор, але роздумала та витягла з-під столу баночку меду. Щедро приправила ним узвар в горнятках і продовжила. «Як вже будеш на місці, то напишеш мені. Я звідси уже нікуди не дінусь. Поясни все Гені, він Льонці перекаже. А краще запиши, щоб той кавказький витязь з перепою чогось не наплутав. Навіть якщо нашу бригаду відведуть від мого поселення, то Льонька завжди зможе зв'язатись зі мною». Ганя огорнула долонями горня. Похукала та відпила ковток ароматного зілля. Зирнула у смішливі очі подруги. Сумно спитала, але у голосі уже бриніли ледь помітні радісні нотки. «Я вела себе як ідіотка?» «Та все нормально», – відмахнулась приятелька. «Хто б не розгубився? Мені легко, отак збоку. Мій от поряд». Юля осіклась. З двору уже не долинали ритмічні удари сокири. Встала, вклала руки в боки і на видиху злостиво прошипіла. «От стерво! Вже поволікся! Знайду, приб'ю!» Льоня увійшов у вагончик, сівся на койку і зло гаркнув собі в ноги.
Кинула. Мужики, не переглядаючись, мовчки встали та вийшли назовні. Гена сплюнув на підлогу і розтер підошвою слину. Роздивився уважно розводи та, наче читаючи із них, промовив: «Гамуйся! Погнали її по розпорядженню!» Льоня поводив головою і повторив: «Кинула!» «Бля, Льоня! Тамару сам бригадир боїться! Що мале дівчисько могло зробити? Дали папір в руки і поперла!» Не отримав відповіді. Потупав ногою і продовжив: «Сказала ж, напиши Юльці, а та дасть тобі знати». Косий, злостивий погляд Льоні нагадав, що бригаду перекидають на інший напрямок, і за кілька днів монтажники уже прокладатимуть лінію далеко від Юлиного поселення. Ляснув себе по коліну, встав та потягнув шию. Звернувся до товариша: «Слухай, ти ж не дурень. Розгорнемось на новому місці, напишеш Юлі. Може, вона вже буде знати, де Ганя. Поїдеш, забереш. Чи сам переведешся?» Льоня, не відриваючи очей від підлоги, голосно буркнув: «Наливай!» «Ех!» – видихнув Гена і поліз за пляшкою. Новий колектив прийняв Ганю неприязно та зверхньо. На відсутність каструль та інвентарю кухарки лише потискали плечима і кидали коротке: «Ти начальниця, ти і рішай». А що було вирішувати недосвідченому дівчиську на пустій й розкраденій кухні? В невдовзі обуренні скарги від голодних монтажників матеріалізували контрольно-ревізійну комісію. Суворі догани, погрози кримінальними статтями та психологічний тиск не видобули із Гані нічого, крім бурхливих, затяжних ридань. Врешті перевіряльникам набридла жорстока забава. Трудову книжку прикрасив штемпель «Звільнена за статтею номер». Ганя не пам'ятала, що ховалось під тим злощасним номером: некомпетентність, халатність, невідповідність. Їй було байдуже. Тривалий, безперервний стрес висмоктав усі сили. В голові запаморочилось, до горла підступила гірка нудота. Коліна підігнулись, і Ганя повільно сповзла плечем по стіні вагончика. Двійко монтажників підступили до кволого дівча. Не озирнулись на зверхньо кинути якоюсь кухаркою: «Та вона бухова!» і підібрали непритомну Ганю. Крізь паволоку туману до свідомості пробився гучний гуркіт. Повіки роз'єднались та пропустили тонку смужку світла. У неї прокрався образ замурзаного тракториста. Чоловік помітив непевний рух пасажирки і усміхнувся контрастно білосніжною усмішкою. Гучний бас покрив ревіння двигуна. «Нічого, нічого. Зараз ми хутенько скочим в райцентр. Там тебе фельдшер підрихтує. Будеш як нова копійка». Кутики Ганиних губ смикнулись, і вона знову провалилась у тривожні марева. Трактор надалі впевнено долав подобу сільської дороги. Лікарка поправила свою зачіску, котра несла деякі натяки на елегантність, і, не відриваючись від заповнення журналу, промовила: «З такими діагнозами я здебільшого вітаю пацієнток». Зирнула з-під окулярів на Ганю. Дівчина нервово трусила колінками, сидячи на кушетці, і бездумним поглядом вдивлялась у вікно. Докторка додала: «Але я так розумію, ви не заміжня?» Зробила павзу та сухо назвала термін вагітності. Ганею сіпнуло. Дівчина поволі перевела очі на господарку кабінету. Недолугий кахель на стінах перетворював приймальню медзакладу на подобу душової загального користування. Спитала тихим шепотом: «Де тут у вас є пошта?» Ганя вкотре перечитала назву населеного пункту,
вибиту казенними буквами на Юленій телеграмі. Сховала аркуш у кишеню та приготувалась до виходу на наступній зупинці. Автобус загальмував, витрусив із себе пасажирів, і кострубатий напис на полустанку, хоч і втратив кілька букв, але безперечно засвідчив, що місце прибуття вірне. За селом відкрився огляд на степове безмежжя. По блакитному ватману неба чорною тушшю тягнулись тонкі лінії високовольтних передач. На обрії містично окреслились оспівані у романтичних комсомольських піснях вагончики монтажної бригади. Гена сплеснув у долоні, осяяв довкілля 2 рядами жовтуватих зубів і радо вскочив на ноги. Затрусив Ганю в руках та зненацька закляк. Неприємна думка миттю загасила весь його запал. Юнак сконфужено розтер підошвою недопалок і заторохкотів своєю швидкою вірменською скоромовкою. Від хвилювання не помітив, що Ганя не зрозуміла жодного слова. Пірнув у свій спальний вагон, забарився там та вистрибнув назовні. Наскочив на Ганю і округлив очі, наче щойно побачив її вперше. «Слухай, там така справа. Льоня той, в штопор зайшов. Я зараз в село за ним зганяю. Ми його тут, той. Я піду з тобою». Гена скинув руки, наче боронячись від удару. Запротестував. «Та ти що? Ти тільки із села, пішки. Туди-сюди. Ти що? Ти ж з дороги. Замучилась». Парубок впихнув дівча у вагончик, але вона одразу випала, наче не могла у ньому вміститись. Гена рушив геть, продовжуючи свою скоромовку. «Ляж подрімай, відпочинь. Я зараз бігом, туди-сюди». Врешті словниковий запас парубка вичерпався, і пара продовжила шлях мовчки. Крайня покошена хата виділялась із загальної бідноти села своєю особливою занедбаністю. Лише сліди чобіт на заболоченому подвір'ї виказували те, що помешкання не пустує. Гена тактовно зупинився посеред калюжі обабіч паркану і нервово втиснув у зуби пом'яту сигарету. Ганя, не зупиняючись, пройшла всередину помешкання. «О, ти хто, а?» Розмазаний алкоголем жіночий голос шарпнув слух. Але Ганя не спантеличилась, поведінка Гени натякала на щось подібне. Льоня тонув запоєм у місцевої блудниці. Півлежав на обдертому дивані в запліснявілому кутку. Осунуте, спотворене тривалою пиятикою обличчя гидко промальовувалось в розсіяних променях, що ледь просочувались крізь запилену шибку вікна. Ганя проігнорувала оклик хазяйки та підступила до парубка. В скляних очах Льоні промайнула іскра інтелекту. Упізнав гостю. Його губи злостиво покривились і важко витиснули плутані слова. «Що, нагулялась? Приповзла?» Ганю ошпарило. Позаду захрипіло зневажливе п'яне хихикання. Ганя проковтнула колючий ком образи. Взяла руку Льоні і потягла. Крізь уста ледь вивільнилось. «Ходімо!» Парубок не опирався. Із зусиллям піднявся, але його рух зупинив разючий регіт хазяйки. «Вона не сама прийшла, з байстрюком в пузі. Нагуляла, шльондра. Прийшла з тебе, дурня, татка робити. Іди, давай!» Слова електричним струмом вразили Ганю. Спину вигнуло дугою, риси перекреслив біль. Крізь п'яну млу Льоня спостеріг гостре страждання. Поволі вивільнив руку, сплюнув і зневажливо кинув кудись убік. «Пішла геть!» Розпечена хвиля гніву вгатила в голову. Ганя рвучко розвернула Льоню. Хльосткий, повний ненависті ляпас розсік синюшні губи. Парубок оступився.
не втримав рівноваги та повалився на засипаний жовтуватими недоїдками стіл. Обурено дзищали потривожені мухи. Ганя випорхнула назовні і одразу потрапила у міцні обійми Гени. Він стиснув плечі дівчини та гострим проникливим поглядом вп'явся в очі. В очі повні невимовного болю, нестерпного болю. Гена збагнув усе. Одразу. Гаркнув. «Стій тут! Я зараз!» Ввірвався у помешкання, одним ривком підняв Льоню і одразу звалив коротким ударом в скроню. Знову підірвав на ноги, але цього разу сам влетів у стіну з розплющеним носом. Загриміла стрімка канонада жорстких ударів. Опоненти не ухилялись, наче провадили конкурс на витримку. Врешті Льоня повалився на одне коліно. Алкоголь та побої не дали змоги самотужки піднятись. Без опору дозволив Гені взяти себе попід руку та вивести назовні. Хазяйка, призвичаєна до подібних сцен, коротко попрощалась незлостивим окриком. «Козли!» Ганя зникла. Гена поволік товариша до постою монтажників, тихо виливаючи потік брудної лайки усіма відомими йому мовами. Льоня мовчав. Його щелепи повільними тектонічними рухами розтирали зубну емаль в пил. Останні пари алкоголю покинули буйну голову, і Льоня намагався видерти волосся з маківки, котра уже і так несла перші ознаки лисіння. «Може, до Юлі подалась?» Голос Гени дратував ще дужче, ніж відчуття своєї ницості. «Ай!» гаркнув Льоня та рясно зросив простір відбірною лайкою, скерованою виключно на власну персону. Схопився на ноги, скинув робочий одяг та заходився переодягатись у єдиний костюм. Згріб у кишеню усі наявні гроші і подався геть з вагончику. Гена вийшов на поріг та провів поглядом товариша. Відчувши на потилиці прощальний погляд, Льоня, не озираючись, відмахнувся. Проте в жесті уже не було злоби, лише збентежена нетерплячість. Ранок ще беріг свіжість ночі, але уже натякав на теплину дня. Продавчиня квіткового кіоску відкрила віконниці, прочинила двері і очікувано зустріла високого парубка, кивнула та мовчки почала збирати букет із найкращих квітів. Льоня нетерпляче чекав. Поклав на прилавок відому йому суму, забрав букет і криво усміхнувся одним кутиком губ в знак подяки. Жінка притримала квіти, повагалась, але все ж спитала. «У вас щодня побачення? Із самого ранку? Це як? То кожен раз інша? І чого в таку рань?» Подих застряг в легенях Льоні. Парубок насупився, проте знайти якесь коротке змістовне пояснення своїй поведінці не зміг, а вдаватись в просторі пояснення не мав наміру. Це була, напевне, єдина в його житті ситуація, коли можна було дотепно пожартувати, але завжди веселому балагуру зрадив гумор. Льоня мовчки покинув кіоск та розпочав свої щоденні рейди між залізничним та автобусним вокзалами Смоленська. Благо вони були поруч. Підозрілий громадянин у вигладженому костюмі та відполірованих туфлях із пишним букетом швидко впав в очі патрульним. Його кількаденні маневри насторожили правоохоронців. Пильне спостереження так і не прояснило загадкових мотивів поведінки. Міліціонери повільно наблизились і зупинились. Льоня не звернув на них уваги. З його рук вислизнув букет та плюхнувся на лавку при першому пероні. Парубок присів, даючи втомленим ногам відпочити. Припалив та почав уважно розглядатись вздовж потягу Смоленськ-Житомир. Огляд закрила синя постать і скоромовкою відрекомендувалась. Льоня покривився та подався допереду.
Поміж нечастих пасажирів промайнула знайома до болю фігурка. Юнак скочив на ноги. Нетерпляче кивнув міліціонерам, схопив букет та спробував протиснутись між ними. Така реакція викликала обурення стражів порядку, і вони вправно підломили утікачу лікті. Льоня вирвав лівицю, збив одному міліціянту кашкет, а другого болюче вщипнув за стегно, чим викликав зойк, повний відвертої образи. Нетривіальний опір створив мить спантеличення, і Льоні вдалося всадити першого правоохоронця на лавку, а іншому із силою втиснути у груди букет. Пробігти 2 кроки, вилаятись, повернутись, відібрати у патрульного квіти та з криками «Ганя!» помчати вздовж перону. Дебела провідниця стрепенулась та вистрибнула на першу сходинку тамбуру. Льоня гепнувся об стінку вагону і, нездатний вимовити ні слова, задихаючись, простяг Гані обшарпаний букет. Не прийняла. Квіти із шелестом просипались на кострубаті плити перону та щебінь між шпалами. Ганя відступила вбік, відвела очі. Повіки затремтіли, і скупі крапельки сліз збігли щоками. Дівчина рішуче подалась у вагон. Льоня шарпнув сорочку і гепнувся на коліна. Роздерта тканина оголила збентежені груди. Звук зіткнення з бетоном зморщив обличчя оточуючих, але Льоня не помітив болю. Проте надалі не міг витиснути із себе ані слова. Ганя втерла кулачком вологі щоки та похитала головою. Відступила ще крок. Вирішила зайти у тамбур сусіднього вагону. «Я ляжу на рейки!» Чужий, дикий голос обірвав її рух. Льоня захлинався власним хрипом. «Кинусь! Я кинусь! Клянусь, кинусь!» Груди під розірваною сорочкою конвульсивно здригались. Щелепи зводило. Зуби скрипуче пропускали розтерті вигуки. «Не пробачиш, кинусь! Клянусь! Кинусь! Ганя!» Коліно просунулось до вагону, і цей необачний крок зісковзнув з краю поребрика. Ганя рефлекторно схопила Льоню, але його ноги уже пірнули під вагон. Парубок, боячись потягти за собою кохану, не глядячи вчепився в ногу провідниці. Жінка скрикнула, вгатила рукою по маківці юнака, схопила за комір піджака та потужним ривком висадила на перон. Прямо в руки розгніваним міліціонерам. Ганя провела поглядом, як скрученого вдвічі Льоню поволокли до привокзального постерунку. «Проходьте!» – буркнула провідниця і зажадала нетерплячим жестом у Гані квиток. Дівчина смикнулась. Долоні чомусь обійняли шию. Розтерли її. Ганя опанувала себе, дістала квиток, покліпала на нього та поклала у простягнуту руку. «Паспорт!» – наказала провідниця, але дівчина уже віддалялась геть від потягу. Слава піднялась по гвинтових сходах на 3-й поверх. Трепетно потеребила ключ і після секундної паузи акуратно вклала його у щілину замка. Двері впустили у тісну квартиру, що донедавна слугувала звичайним горищем. У кутку невеличкої прохідної секції тулилась газова плита. Власна кухня! Другу секцію осяювало невелике віконце. Слава піднесла руку та торкнулась стелі. Пучки забруднились, і жінка в задумі розтерла їх. В голові крутились вихори майбутніх турбот. Воду доведеться носити з 2-го поверху, туалет на вулиці. Швейну машинку та койку можна буде втягнути хіба через вікно. Вузька спіраль гвинтових сходів не пропустить габаритні предмети. Проте це усе побутовий дріб'язок. Головне, що є уже своя квартирка. Не кімната гуртожиток, а власний відокремлений куточок.
майже власний. Такі помешкання, що кривими документами перетворювались у житловий фонд із непридатних для проживання приміщень, надавалось лише у тимчасове користування і тільки за умови ударного, каторжного труда в теплицях ботанічного саду. Звільнитись з посади кріпачки значило автоматично втратити житло і прописку. Слава визирнула крізь шибку. Око тішив чарівний краєвид дендропарку. Поодаль поважно виблискували сонячними зайчиками скляні хмарочоси оранжерей. Внизу, повз будинок, пройшла поштарка. Слава стрепенулась. Поспішила додолу. Важливо повідомити, що тепер для листів є індивідуальна скринька із окремою адресою. Будь-який дріб'язок, пов'язаний із новим помешканням, робив виморену важким побутом жінку трішечки щасливішою. Поштарка пошаруділа у кореспонденції. Віддала лист завербованого у далекий Донбас брата Романа і тоненьку, склеєну удвічі смужку телеграми. Слава поклала конверт у кишеню та нетерпляче розгорнула термінове повідомлення. Казенні відбитки сірих літер несли у собі тепле послання. «Мамо, я вийшла заміж. Їдемо до вас. Люблю, цілую. Ганя!» Слава підняла очі до неба і подарувала сонцю розгублену усмішку.